В Україні оголосили штормове попередження. Цього тижня, прогнозують синоптики, Україну заливатиме дощами, а пориви вітру сягатимуть 20 метрів на секунду. Найбільше дістанеться Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областям. Температура повітря не перевищуватиме 16 градусів тепла на сході. У центральному регіоні буде не більше 15 градусів і лише на півдні країни до плюс 18.